Ми отримали у спадщину систему соціального забезпечення, яка не модернізувалася або модернізувалася косметично або частково. І вона є достатньо радянською. Особливо радянською є фінансова система забезпечення тих пільг, які диктувалися і встановлювалися в Україні на рівні закону. Тільки декілька років останніх ми почали думати про імплементацію Конвенції Міжнародної організації праці щодо складних життєвих обставин. Політики попередньої епохи боялися навіть чіпати соціальну політику і зробити там упорядковану систему, в якій була б якась ідеологія. Ми думаємо, що настав час, коли люди України дуже негативно ставляться до тих несправедливостей, які є в тому перерозподілі соціальних благ, які сьогодні до тієї системи, яка є сьогодні, яка створена в Україні. Хоча вона частково і закриває нам проблеми малозабезпечених родин, закриває проблеми фінансування людей, які приймали участь в ліквідації Чорнобильської катастрофи, людей, які сьогодні захищають кордон і входять до реєстру учасників бойових дій. Ми намагаємося якось це впорядкувати. Для того, щоб виконати все ще і на цифрах чесного прожиткового мінімуму, в першому читанні Кабінет міністрів подав до бюджетного кодексу в 7 статтю обраховану цифру, назвав її чесним прожитковим мінімумом. Ця цифра була зазначена в першому читанні як цифра 4251 гривня. Мова йде про методологію, яка встановлена сьогодні в законі про прожитковий мінімум. Однак ця методологія, вона теж є застарілою. І теж ми розуміємо, що ця методологія обрахунку прожиткового мінімуму не є вірною в сучасних умовах. Саме тому у стінах Верховної Ради сьогодні знаходиться біля 9 законопроєктів, і всі народні депутати намагаються осучаснити методологію обрахунку прожиткового мінімуму. У нас дуже часто наша соціальна політика спрямована на розлучення родин. Ми не створюємо якихось економічних стимулів для того, щоб родина об'єднувалася, не розлучалася. Субсидії у нас стимулюють розлучення, тому що у нас така система. У нас є суми, які ми доплачуємо, якщо ми опікуємося дитиною, але якщо ми дитину усиновлюємо або удочеряємо у родині, то в цьому випадку економічного стимулу, щоб ми на цю дитину, яку усиновили, не брали у домогосподарство оподаткування, такої системи у нас нема. Хочу привітати комітет на території Харківщини, на Слобожанщині. У нас є відповідна традиція, вже багато років до нас приїздять комітети Верховної Ради по різних питаннях. Ми дуже цьому раді і, чесно кажучи, від цього є позитивний ефект, тому що співпраця дуже важлива, і коли є порозуміння між законодавчим органом і безпосередньо виконавчим органом влади, який працює на місці, це союз сильний, який має дати конкретні відповіді на конкретні питання, які сьогодні турбують людей. Тому що сьогодні тема слухань «Соціальна політика України на 2020-2024 роки», ми розуміємо, що ми говоримо сьогодні про короткотермінову перспективу взагалі формування соціальної політики в державі. Дуже приємно, що ми під час першої частини нашого спілкування проговорили болюче питання, тому що соціальна політика, вона стосується всіх і кожного. Ми знаємо всі ті проблемні питання, які виникають. Безумовно, вона сьогодні потребує коригувань і реформування. Завжди слово «реформа» вже за останні роки, знову ж таки, викликає певну напругу і у людей, і у фахівців, а що ж воно буде реформуватися, яким чином. І з іншого боку, завжди будь-яка реформа, вона невчасна, вона незрозуміла, але хтось має це робити, як ви правильно сказали, вставити ситуацію з голови на ноги. І Харківщина в цьому, я думаю, буде вам в допомогу. І яким чином? Тому що багато дуже проєктів саме на території нашої області реалізувалися як пілотні. І ми мали такі прикладні конкретні здобутки, які після цього легко подивитися, як воно працює, що воно таке є, і масштабувати після конкретних прикладних імплементацій, да, тих напрацювань, які ми маємо напрацювати в подальшому. Нашу позицію обласну, як ми бачимо, з урахуванням всіх фахівців і ОТГ, і міст, і районів нашої області, врахуємо під час формування обласної позиції і надамо вам її офіційно.